Вершини в десятці. Цьогоріч Одеса не потрапила до топ-10 морських курортів України за версією запитів у Google. Рейтинг курортних уподобань українців оприлюднило Державне агентство розвитку туризму у Фейсбуці. Найчастіше відпочивальники обирали Залізний порт, Кирилівку, Коблеву, Чорноморськ та Лазурне. Ще у липні шосте місце займала Одеса, проте зараз цю позицію зайняв Генічеськ. Улюбленими курортами цього року стали одеські курорти Грибівка та Вилкове, зайнявши 9 та 10 місця відповідно. Зазначу, що туристичний перелік був складений за кількістю пошукових запитів за минулі 9 місяців поточного року.